добрий день вам. На нашій носійській землі. І за нашою традицією хочемо на дорогі зігріти вам серце, а також зігріти бодрогом дальне. Це трави, які саме ми вирощуємо, і можемо запропонувати вам чаї. Мята звичайна, мята кучерява, мята ментолова. Це трава називається морозник. Він починає квісти, як тільки з'являються перші плюсові температури. У грудні, у січні. У мене він уже 2 тижні цвете. Оце я зірвав, щоб вас порадувати. Дякую. Я знаю, що ви любите квіти, то... Так, будь ласка, компонуйте собі. А якщо я все таку, всю суміш візьму, то не, воно така то не вже, буде? Вже є заварена. А вже заварена? Вже є заварена. То давайте суміш. Я довіряю вам, да? Вашому смаку. Давайте. Зробимо таким чином. Боже, якби в кожному так будинку культури приймали, то я думаю, такі господарі були, то Україна наша би... Вже всі чекають. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами програма «Фольк-мюзик. Незламні українці». І сьогодні ми в гостях у Носівці. Це Чернігівська область. Прекрасний колектив «Горлиця». І перш ніж ми почнемо бесіду з нашими прекрасними співухами, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам співати і дарувати насолоду усім, хто чує народну пісню. І перше, що я б я хотіла дізнатися, як же ж створився ваш колектив «Горлиця»? Наш колектив створився, був хор ветеранів носівський. Йому вже у 17-му році виповнилось би 35 років. Але трошки хор розійшовся, але жіноча група хору була настільки співуча, співали ми всі пісні, які нам по хору, але залишались після репетиції і завжди співали українські пісні. Нам треба було виспіватися для того, щоб свої голоса, бо любили дуже українську пісню. І основна, починали завжди щось із Горлиці, ой, дівчина Горлиця. А, ой, дівчина Горлиця, так? Да, а як вона співається? До козака Горлиця, козак, козак є курил, як побачив, так і вмер. І от з тих пір, і це часто залишалося. І потім у нас була вчителька української мови Катерина Сергіївна, вона дуже любила пісні, голос чудовий. І вона в один прекрасний день і каже, я оце подумала, дівчата, а давайте ми створимо свій фольклорний колектив нашої пісні. Ми так любимо українську пісню. Ми підтримали всі. І я й запропонувала, кажу, так давайте назвемо його і Горлицею, раз ви завжди співаєте першу Горлицю. Так вона й пішла в світ уже наша Горлиця. Летіла зозуля, да й сіла на сосну, да й сіла на сосну, й на гір урос
туда і стала кувати. Дай стала кувати сирід, упитати, дай стала кувати сирід, упитати. І що, сирідку, з якого ти году? З яко годи году, скільки в тебе роду, з яко годи году, скільки в тебе роду. Один брат із роду, дай той приїжджає неся того году, дай той приїжджає. В неділю ранці давай вип'єм, сестрою горілки по чарці, давай вип'єм, сестрою горілки. Горілка не п'ється, коло мого серця, як гадюка в'ється, коло мого. Може відірветься, скажи мені, сестро, як то біживеться, скажи мені, сестро, як то не дай Бог нікому змалку сиротою мати пердовою, змалку сиротою мати. Таке саме горе померла дружина, а діточок троє померла дружина, а діточок. Дай знов роз...
полетілись. Ой, брат, ти мій, брате, за що ж ми вродились? Ой, брат, ти мій, брате, за що ж ми вродились? І що ж було далі? У нас була акція від села до села, по всіх малих селах їздили. Хор їздив, а ансамбль само собою виступав. О, я собі уявляю, як ваша горлиця там так, звучала. Так, горлиця звучала на природі, завжди в малих селах були, от там, де самі пенсіонери. І от нас зустрічали, ну, звичайно, як дорогих гостей. От. І тому аплодували всі, фотографувались з нами, тому що ансамбль став популярний. Ми працюємо не лише для людей, яким за 40 і 50. Ми хочемо, щоб молодь теж долучалася до пізнання української народної творчості. Якщо вам подобаються народні пісні, підписуйтесь на нашу програму «Folk Music». Ставте лайки, поширюйте. І про українську народну пісню, про нашу неповторну народну пісню дізнається весь світ. Нам зараз покажуть щось дуже цікаве, смачне головне. Розказуйте, пане Руславе, що ви тут робите? Що у вас тут відбувається? Доброго дня! А тут наші куховарочки приготували. Так. Як на сільську страву, гартаначку, яка вийшла у перелік
нематеріально-культурної спадщини Чернігівщини. Так. От, дуже цікава каша, тому що готується вона за незвичним рецептом. Так. Сюди додається сальце смажене на відкритому вогні. Сюди додається м'ясо. Так. От, шоно, обов'язковий яйця, склад картопля і яйця. Такою каша. Шоно, картопля, яйця. Все, що треба. Сало піджарюється. Сало. Цибулька піджарюється. А яке м'ясо? А яке м'ясо? Я поки кажу. Свініна. Свініна. Як для українців тільки свінина може бути. М'ясом все інше, це просто додаток. Так. Ага, вон там м'яско я бачу. Так, є. То ми це м'яско будемо сьогодні куштувати, так? Обов'язково. Ага, ну добре. І тоді... Боже, як воно смачне. Я вже не буду свого рота пхати сюди. Ні, не буду, не буду. Дай вилочку, вилочку. Я тільки там з краю лизнула. Все дуже смачно. І я вас запрошую приїхати в Носівку. Як ця страва називається? Гартаначка. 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 Без м'яса не буває. З Клопотенко, до речі, ми вже на всю Україну готували. Готували? Так, так, так. Клопотенко вже приїздив, оцінив, сказав, що це найсмачніше. Скажи. Серйозно? Клопотенко, я вірю. Але все рівно приїжджайте. Приїжджайте. Дівчата, ми таке попробували? Поки записуємо, так і захолоне гартаначка. Нічого, нічого страшного. Не захолоне. Ми зараз будемо писати наступну пісню. Да повій вітри, да буйнесенькі глибокого я. Ніхто й не розв'язав.
а зараз поговоримо про сучасність, про сьогоденність. Пані Лариса, як вам живеться, як твориться, як ви збираєтеся і з яким настроєм ви йдете на репетиції? Настрій у нас причудовий. У нас дівчата всі до того співучі, у нас особливо Костяк, такі 6 чоловік, які, яка б не була погода, який би не був настрій, це хіба що захворієш, тоді не прийдуть. А так усі йдуть з задоволенням, созванюємося, хто може там прийти, хто не може. Ну, дівчата, ну, я їх дуже люблю, я дуже їми пишаюся. Вони допомогли нам, ну, благодаря їм ми здобули звання народного аматорського колективу. Це чудово. Це велика їхня заслуга, це 70% заслуги це їхньої. А хто в колективі у вас, от хто, може, за професію, може, якісь особливі люди? От можете трошки сказати, які у вас є люди? Які вони? У нас колектив вже ж такий трошки за пенсійного віку. Але ж є молодь! От розкажіть за молодь! Я ж бачу, що колектив треба доповняти молодими кадрами. І давай же ж думаю, ну кого ж мені, давай шукати. Думала, ну, думаю, запрошу Ярину Олексіївну. Вона працює у нас в бібліотеці, дуже гарно співає. У них тріо дуже прекрасне. Думаю, ну хай же вона співає, все-таки молодь. Потім ще знайшла двох чоловік, потім ще людину. Ну, так поповнюється наш запас, як тут кажеться. І наперед вже буде якась перспектива, щось таке, ну, робити якісь нові пісні, над чимось працювати. А от над чим би ви хотіли зараз працювати? Які пісні вам більше подобаються? Більше нам подобаються народні українські пісні. І авторські, і просто народні українські. Я так і шукаю пісні, стараюся, щоб, ну, чи з нотами, чи без нот. Багатько, звісно, я на слух підбираю, десь почула по інтернету, це по фольк-музику послухала. Думаю, ой, гарна пісенька, а давай я її з ними вивчу. Там поспівали, то одне, а друге поспівали, це тут. І пішла пропаганда, як то кажуть, цієї пісні конкретної. Це добре. Ми обов'язково покажемо всі ваші пісні, які ми сьогодні записали. І хочу подякувати вам за ваш настрій, за ваш позитив, за те, що ви несете в народ нашу неповторну українську народну пісню. Зберігайте її, незважаючи на те, що, можливо, і тяжко вже, але все одно, якщо буде жити наш народ, наша мова, наша пісня, український народ, Україна не загине. Фольк-мюзик «Незламні українці». Поломи на полу, бро.